Не залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Ці слова звершилися справді в житті покровителя сьогоднішнього дня, святого Бенедикта, покровителя Європи, засновника монашого життя Західної церкви, великого святого, молодого юнака, який жив неподалік Риму у містечку Норсії, для якого батьки хотіли все найкраще, тому що він був з заможньої родини. І вислали його на навчання риторики до Рима. Але молодий Бенедикт побачив, що цей світ, це було 5 століття, початок 5 століття, почалася розпадатись Римська імперія, був великий хаос. Була така велика моральна деградація, де люди не знали, за що хапатися. Щось подібне до сьогоднішніх часів, коли багато невіруючих, і люди знають краще, як вони мають жити. І це моральний гріх, це зло, так втягувало молодого Бенедикта, що він постановив з собою щось зробити, що він залишає риторику, залишає все те, що пропонували йому батьки. І молодий хлопець втікає з Риму, втікає від всього того зла і затримується у печері поза Римом, в горах, у Собяку. І там молодий Бенедикт ставить тільки хрест дерев'яний у тій печері і вдивляється тільки в Ісуса, в його розп'яття. Не хоче знати нічого іншого, як тільки Ісуса Христа. Цей приклад цього молодого юнака почав притягувати інших, які почали збиратися навколо нього. І почали засновуватись перші чернечі монаші спільноти. Орден святого Бенедикта, або по-іншому бенедиктинці. Бенедиктус з латинської означає блажений, благословений. Бенедикт не тільки був з назви, не тільки мав таке ім'я, але був справжнім благословенним. Головною умовою його правил, які надав всім його послідовникам, було, щоб не ставити нічого вище понад Христа. Нікого і нічого вище понад Ісуса, понад Бога. І такими двома крилами правил славнозвісне «Ora et labora» – «Молись і працюй», «Молитва і праця» – два крила чернечого життя і регули святого Бенедикта і кожного життя. Між молитвою і працею має бути знак рівності. Це так важливо. Іноді в багатьох, в нашому житті є тільки це одне крило, тільки праця. А на молитву немає, на те, що найважливіше, іноді немає часу, навіть впродовж дня. Святий Бенедикт був дуже мудрою людиною, тому це перше читання з книги «Приповідок». Дуже важливе
говорить для всіх нас, що розум не протирічить вірі, а навпаки, що людина розумна, спроможна віднайти Бога, що розум допомагає людині вірити. І отже, якщо в нашій країні, якщо в нашому місці, якщо в сучасному світі так мало людей віруючих, це означає, що так мало людей вживають розум для слушної справи, для того, щоб віднаходити Бога. Вживають розум до іншої мети, а не до того, щоб віднайходити Господа. Сьогодні ми чули вказівки у псалмі, які стали метою життя святого Бенедикта. Язик свій від зла утримай, свої уста, щоб не говорили лукаве, відвернися від зла і чини добре, шукай миру і постійно прямуй до нього. Так важливе заохочення і приклад життя святого Бенедикта вказує нам, звідки маємо брати початок, якщо хочемо, щоб наша країна була кращою, щоб наша парафія була кращою, щоб наше місто було кращим, щоб наше життя було кращим, потрібно починати від себе. Язик свій від зла утримай, свої уста, відвернися ти від зла, чини добре. Потрібно починати від себе. Так як почав святий Бенедикт, котрий, як тільки побачив, що втягує його у зло місто, велич великого міста, відразу залишив все і пішов за Господом. Навернення світу починається від особистого навернення. Навернення світу починається від себе. Навернення своєї родини починається від особистого навернення, від свого навернення. Шукай миру і постійно прямуй до нього. Це останні слова сьогоднішнього псалма і заклик життя святого Бенедикта. Скороченням його чернечого гербу, гербу його чернечого ордену є слова «Pax», тобто «мир». Святий Бенедикт вчив своїх послідовників, тих монахів, яких безліч пішло за ним, тому що з Бенедиктинського ордену і виводяться папи римські відразу, святий Григорій Великий, який був з Бенедиктинського ордену і багато інших, безліч кардиналів, єпископів, багато святих від 5 століття, народив цей орден, в якого у гербі вписано це слово «Pax», мир, шукання миру, в першу чергу постійно прямуй до нього. Мир – це постійна єдність з Богом. Яке є джерелом миру? Це гармонія, це тотожність, це постійна думка про Бога. У своїй реголі святий Бенедикт вчив, що роби все, всі свої вчинки, всі свої слова, всі свої думки, завжди пам'ятаючи, що над тобою є Бог, який все чує, все бачить, все знає. Постійно прямуй до Бога, котрий є нашим миром. Бог понад усе. Нічого не може бути важливіше,
від Бога, від Ісуса. Зрозумів це Петро апостол, який, коли залишив все для Ісуса, хотів знати, що вони отримають, тому що все залишили. Ісус говорить, що ви будете сидіти на 12 престолах. Просімо, щоб якнайбільше в сучасному світі, котрий також морально розвалений, через різні закони, через різні звички, через моду, так само розвалений, як за часів святого Бенедикта, Бог послав багатьох святих послідовників, котрі, так як Бенедикт, будуть благословені не тільки з назви, але й вести блаженне святе життя. Амінь.